На останній сесії міської ради Дніпра народні обранці вирішили направити близько 140 мільйонів гривень на матеріальну допомогу громадянам. Обґрунтували тим, що управління благоустрою може отримати субсидію з держбюджету. Умовно, зайві кошти тоді віддадуть на соцполітику. Секретар міської ради Олександр Санжара зазначив, допомогу в першу чергу отримають люди, які мають труднощі зі сплатою комунальних послуг. Таким чином, через платежі гроші повернуться у міський бюджет. Якщо прийшла людина, в неї згорів будинок, ну от в мене на останньому прийомі була така ситуація. Неможливо видати матеріальну допомогу, тому що є певні обмеження в нашій процедурі прописані. Депутатська допомога так само видається по цим самим правилам. Зранку о 9:00 біля дверей приймальні міської ради вже стоїть черга. У ній здебільшого пенсіонерки. Кажуть, попереднього дня людей було ще більше. Записуються вдосвіта чи не з 5:00 ранку. Я вважаю, що мені матеріальна допомога ця не зашкодить, бо в мене пенсія 1500 гривень. Ні на комуналку, навіть на ліки. Ну 1500 гривень, от я на 300 гривень купила ліки, осталось 1200, 200 за квартплату. На 1000 хіба можливо прожити? Це 30 гривень в день. Ганна Васильівна каже, телефонувала на міську гарячу лінію. Там відповіли, допомога призначається у розмірі від 400 до 3800 гривень. Кажуть усім абсолютно. Тільки копію паспорту і копію ідентифікаційного коду. Так от мені не зрозуміло, як вони кому будуть давати 400, кому 3800. Що там, будуть дивитись на фото, яке сподобалось, яке ні. Пані Катерина шаблон заяви на матдопомогу отримала від сусіда. Заповнила, принесла до приймальні разом із документами. Але тут перенаправили у районне управління соцзахисту. Зайду, подам, толку мало я. Не вірю в це. Я раді больниці прийшла, кожен год у больниці лежу. Вон, операцію зробили 50 тисяч, а де їх брати? Де їх брати? Спасибо, що хоч трошки ходю. 57 років зробила і заробила ось. Поспілкуватися із людьми в черзі вийшов працівник управління соцзахисту населення Володимир Плаксій. Каже, через величезну кількість звернень, що їх вже 1500, міський голова вирішив організувати прийом документів за місцем мешкання, тобто в районних управліннях. Розмір допомоги визначатиме комісія, що працює вже зараз. Кому саме виділити допомогу, з'ясують за причиною. Її треба вказати у заяві. По-перше, це мінімальний комплект документів. При цьому залишається можливість подати повний комплект документів. Тобто це буде збільшений розмір допомоги. Якщо в першому варіанті це мінімальний, це 2 прожиткових мінімуми, якщо повний комплект прожиткових, то може бути 3 прожиткових мінімуми. Тобто це комісія вирішує бути безпосередньо в залежності від кількості поданих заяв, зрозуміло. Отже, прийом заяв з копіями ідентифікаційного коду й паспорту у районних управліннях триває. Враховуючи неочікувано велику кількість звернень, першу матеріальну допомогу на поштових відділеннях люди отримують за 2-3 тижні. Георгій Марков, Олександр Височин. Новини 9 каналу.